Іван Куско на городі свого господарства встановив сонячну електростанцію. Чоловік розповідає, зробив це у 2021 році. Так собі подумав, для чого мені стільки тої картоплі. От. Лучше поставити сонячні панелі. Я планував спочатку так на хаті, але ж так як хата більш старої постройки і не під тими кутами до півдня розположена. Виробляють електроенергію сонячні панелі найбільше влітку, каже Іван Куско. Частково використовує її для дому, надлишок продає державі за зеленим тарифом. Пральна машинка також, холодильники, морозильники, от, бойлер, телевізори, ну і світло. Минулий рік не виплачувалось по зеленому тарифу, а просто платилося, ну, якісь там копійки все одно давали. Вартість електроенергії за кіловат-годину різна, залежно від років встановлення сонячних станцій, розповідає директор компанії «Хмельницькенергосбут» Олег Іванюк. Чим раніше була введена сонячна станція в експлуатацію, тим більше в неї тариф. Сьогоднішній тариф для станцій, які введені з 1 січня 2020 року до кінця наступного року, для них тариф складає 6 гривень 35 копійок. А для тих станцій, які були введені ще в 2013-2014 роках, такий тариф складає 14 гривень. Протягом останніх півроку додалося 150 сонячних станцій, господарі яких продають електроенергію. Це на 100 менше, ніж за цей період минулоріч, каже Олег Іванюк. За його словами, минулого року через повномасштабну війну Росії вартість однієї кіловат-години коштувала 1 гривню 68 копійок. Цьогоріч компенсують різницю суми. Будемо виплачувати за нормальним зеленим тарифом, за всю вартість, за весь обсяг електроенергії, який ми будемо викуповувати у цієї людини. І кожного місяця будемо ми відшкодовувати ту недоплачену частинку, яку ми не доплатили в минулому році. Власні потреби домогосподарства, розповідає доктор технічних наук, завідувач кафедрою робототехніки Валерій Мартинюк, можуть забезпечити 25 панелей по 600 ватт. Для себе, я думаю, 15 кВт для будинку вистачить. В селі це без проблем. Тобто 15 кВт, і це можна навіть забезпечити себе і опалення, система кондиціонювання, тобто і всі пральні машини, холодильники, ну всю техніку. Власник сонячної електростанції Іван Куско каже, під час аварійних відключень світла взимку станція не працювала. Все відключалося в ту ж секунду, все відключалося і ніхто нічого з того не мав. Щоб станція не зупиняла роботу, потрібна додаткова апаратура, говорить Валерій Мартинюк. Мережеві інвертори, вони потребують, щоб була зовнішня мережа, але є інші інвертори, вони називаються, є автономні, які взагалі не залежать нічого, а є гібридні, які поєднують і мережу, і можуть самі працювати. Іван Куско розповідає, таку апаратуру не встановлював. Це додаткові кошти. І не паршиві кошти, додаткові, щоб відповідну апаратуру закупити і зробити такий варіант. Сонячну станцію можна встановити потужністю до 30 кВт. Щоб продавати надлишок виробленої електроенергії, державі господар, зокрема, має визначитися, де розмістить установку та звернутися із заявою в район електричних мереж або обленерго, розповідає заступник директора технічного з розподілу електроенергії акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» Віталій Вишневський. Після виконання технічних умов, які будуть видані, та встановлення сонячної батареї, обов'язково встановити двонаправлений лічильник. Після опломбування ремом лічильника та перевірки зв'язку з лічильником документи можна подавати у Хмельницькенергосбут для укладання договору на зелений тариф. До документів обов'язково потрібно додати документи на право власності на будинок та землю. Як розповів директор компанії «Хмельницькенергосбут» Олег Іванюк, 2600 приватних домогосподарств області продають надлишкову електроенергію від сонячних електростанцій. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Суспільне новини, Хмельницький.